Я вірю, що небо таїть відповіді на всі питання. Там, угорі, я була надзвичайно щасливою. Навчившись передбачати погоду, ми врятуємо сотні тисяч людей. Ми вчені, а не ворожки. У тебе ще буде шанс показати, чого ти вартий. Я не чекатиму на якийсь там шанс. Доведи, що вони помилились. Я вправна аеронавтка і прагну робити те, що вмію. Жінкам не місце на повітряній кулі. Вона така виска куля. Міс Рен, мені потрібно провести дослідження повітря. Я вам не найманий візник. Ви єдина, хто може підняти нас на таку висоту, де ще ніхто не бував. Погоджуйтесь. Починається. А ви б не хотіли піднятися з ними? Одні тягнуться до зірок, а інші їм допомагають. Доведеться промокнути. Хіба ця повітряна куля не найміцніша з усіх? Навіть їй не витримати негоди. Тримайся! Скажи, що вони не повернуться. Ми летимо в невідомість. Аеронавти.